Українське незалежне радіо. Твоя хвиля. Завантажуйте та користуйтесь новою мобільною аплікацією Mobile Connect від самопомощі. Відтепер перевірка балансу, платежі, переказ коштів між рахунками та багато інших операцій можна зробити з вашого мобільного телефону. Крокуйте в ногу з часом. Завантажуйте нову мобільну аплікацію Mobile Connect, шукайте на Google Play та App Store. Ваші ощадності в самопомощі застраховані федеральною агенцією NCUA до суми $250,000. Каса «Самопоміч» – це ваша українська фінансова установа. В час нестабільності та невизначеності корпорація «Міст» продовжує працювати для вас у звичайному режимі. Як і завжди, ми здійснюємо доставку посилок, грошових переказів, продуктових наборів та речей першої необхідності для ваших рідних та близьких в Україні. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону 1 800 361 7345. Пам'ятаємо, ми сильні, коли ми разом. Традиційні реал-естейт-транзакції – складний і тривалий процес. Зробіть його простим та швидким разом з HT Loan. Ми використовуємо новітні технології, що дозволяє нам зробити цей процес швидким та знизити вартість клоузингу – лише $299. HT Loan – юридичний офіс у вас в телефоні. Контактуйте сьогодні htclosing.com 312-957-8991. До уваги тих, хто планує придбати власне житло. Агент з продажу нерухомості Олег Комарницький з компанії Century 21 Elm допоможе вам знайти найкращі пропозиції на ринку в популярних серед українців передмістях Norwich, Des Plaines, Palatine, River Grove та інші. Для інвесторів – пошук найкращих пропозицій на ринку. Багатоквартирні будинки під здачу в оренду та комерційна нерухомість. Зверніться до Олега Комарницького також у випадку, якщо ви плануєте продати вашу нерухомість. 847-235-0305. Олег Комарницький та компанія Century 21 Elm захистить ваші інтереси і зробить процес покупки, продажу чи здачі в оренду вашої нерухомості легким та безпечним. Телефонуйте до ріел-естейт-агента Олега Комарницького. 847-235-0305. 847-235-0305. Доброго вечора всім слухачам і глядачам Українського незалежного радіо. З вами я, Олег Комарницький, і знову черговий наш епізод про real estate, про нерухомість, наш подкаст. І сьогодні в нас така тема, будемо розмовляти про податки. Чимало людей отримало, хто проживає в Кук-каунті, отримали свої tax bills за 2019, другу частину. І всім, напевно, цікаво, хто є власником нерухомості, хто, можливо, майбутній власник нерухомості, хто роздумує бути власником нерухомості, завжди буде стикатися з цим питанням. І сьогодні ми хотіли би поговорити про те, як формується оцей біл, як, можливо, можна зменшити його. Трошки поговоримо про податки. Досить тема така велика. В нас ми будемо її обговорювати з різних кутів. І в мене сьогодні є гість, адвокат по нерухомості Назар Кашуба. Назар, привіт. Добрий день, всім привіт. Так. Ну що ж, напевно, спершу ми поговоримо про те, взагалі, як формується оцей біл, хто впливає, як хто впливає на взагалі на ту суму, як появляється оцей tax bill, що є причиною тої чи іншої суми, напевно, нерухомості. Так. Добрий день всім. Знову ж tax bill зараз приходять по пошті. Хто отримав, добре, хто не отримав, отримає завтра або післязавтра. І заплатити його треба буде 1 серпня. Це на Кук-каунті лише? То на Кук-каунті, так. Лейк-каунті і всі інші каунті, біл виходить ще на початку року, і люди наперед знають. Кук-каунті трошки по-іншому, їм треба більше грошей. І основне питання, що таке tax bill? Фактично, і в принципі, по величині таксів, податків на нерухомість, ви можете оцінити, наскільки хороше це містечко, чи це частина міста, де ви живете. Чому? Тому що майже всі гроші, ви можете подивитись на tax bill, йдуть на школи, бібліотеки,
на всякі публічні речі, на в основному на місто витрати. Місто фінансує всі ці роботи, всі ці публічні установи з ваших податків. Чим більше вкладається грошей, тим більше місту треба грошей, відповідно, буде нести податок. А всі ми знаємо, що Іллінойс – демократичний штат, і, в принципі, і всі ми також знаємо, що дефіцит бюджету тільки на Чикаго, якщо не помиляюсь, чи мільярд доларів, чи трошки під мільярд доларів. Тобто всім треба бути готовим, що податки зменшуватись не будуть, вони будуть тільки рости, і питання тільки, як швидко вони будуть рости. І, тобто, руху вниз не намічається. А приблизно місяць тому назад було Кук-каунті опублікувало, що в зв'язку з ковідом вони будуть зменшувати податки. Зменшувати? Так. І я почну ще здалеко, що Кук-каунті, воно досить великі каунті. Там є три основних регіони. Є південний регіон, центральний регіон і північний регіон. А південний регіон, я не думаю, що там багато українців живе. А центральний регіон – це, в принципі, українське село, Бактаун, Вікер Парк, вся центральна частина Чикаго. І північний регіон – це є Гленв'ю, Хайленд Парк, Гленко, тобто вся та частина… Шамбург, напевно. Шамбург також туди попадає. Здається, Парк-Річ також. Тобто, то більше північна частина. Тобто, і що стається, що місто переглядає вартість нерухомості, бо податки оцінюються на основі вартості вашої нерухомості. І кожні 3 роки місто робить переоцінку. Тобто, вони дивляться, скільки та хата коштує на основі того, що в них є. На основі продаж, напевно. Продаж, пермітів, тобто інформації, може когось зловили, що нелегально туфлет має. Тобто багато всього може бути. Вони збирають всю інформацію, вони дивляться, як ті хати оцінюються, вони дивляться, які продажі були, бо ця вся інформація в них є. І тобто вернемося до того, що кілька місяців назад Кук-каунті сказало, що ми хочемо допомогти людям, ми будемо зменшувати податки для того, щоб люди могли пережити ту пандемію. Тобто, і цікаво, що зараз якраз місто робить реасесмент, дивиться на ціну будов в південному регіоні. Іменно в цьому році? Так, от вони реасесмент нолісис, зараз, здається, зараз пішли вже. І що сталося? Тобто, в цьому році, 2020 році, південний регіон підлягає перегляду цін на нерухомість. Вартості. А значить, центральний на наступний рік? На наступний і Норс 2022. Okay. Тобто, і що сталося по південному району? Тобто, вони підняли в середньому на 33% податків, а потім дали 12% ковід-дискаунт. 21% все одно в регіон. Тобто, тому люди дуже на дискаунти можна, звичайно, розраховувати, але ми побачили, як місто, як каунті має справу. Тобто, треба розуміти одне, що місту треба гроші, брати його місто може тільки з податків. Першим кроком вони піднімають податки. Першим кроком, так, кому повезе, той отримає дискаунт, але знову ж, дискаунт йде на підвищену вартість вашого житла. Отже, перша цифра, з якої виходить наш кінцевий tax bill, це є assessed value. Так. Яке асесор, який є... Так. У каунті. Кук-каунті має свого кук-каунті асесор, так. Який оцінює раз в 3 роки ту... Та воно йде по кругу. По кругу. Південь, центр, північ. Південь, центр, північ. Кожні 3 роки так. Той чи інший район, в якому ви живете, кук-каунті, чи в іншому каунті. Інші каунті також поділяються, напевно, на район. Так, там, знову ж, там менше активити, мені тяжче тому, зараз менші сказати. Каунті, там реасесмент, маленько. Там реасесмент також йде, але просто Чикаго розділено на 3, тому що за рік то практично нереально зробити. Це одне з самих великих каунтів в Америці. От, і вони певним таким своїм оглядом, по чому продаються будинки, визначають певну ціну. Потім вже мають певну формулу. Так, і по формулі воно йде. І там на текст-білі, в принципі, формула та написана. Формула виписана. Так, тут секрету немає. У мене, до речі, тут зі мною є текст-біл, я сьогодні також отримав на свою проперті. І тут трошки Назар мені пояснив, як в мене працює. Так, вернемося, що таке assessed value. Тобто assessed value і вартість житла, то в принципі речі не одне і то саме. Тому що то, що ви думаєте, ваше житло варте, або ваш брокер думає, що воно варте, це одне. Assessed value, найліпше пояснити, то те, що думає, що ваше житло, то, що асесор думає, ваше житло варте. Приклад.
Ви купили квартиру, яка в поганому, чи хату, яка в поганому стані, в якій 50 років нічого не робилося, assessed value 100 тисяч, ви її купили за 100. Потім ви вклали 500 тисяч, ви переробили все без ні одного перміта. Тобто асесор, він не має поняття, що він не буде знати, якщо ви то робили без пермітів. Тобто, звичайно, як вас зловлять, то ви заплатите в три рази більше. Штраф через так, те, що штраф, робили без так. перміту. Звичайно, так, буде 100 портів, все рівно вони, ви відплатите те, що повинні були. Але просто я до чого веду, що та хата, яку ви купили за 100 і вклали нехай мільйон, для вас вона може коштувати мільйон, а для асесора вона далі 100 тисяч, тому що то як була стара хата, і ні. А що асесор деколи робить, вони деколи проїжджають і роблять фотографії. І коли вони бачать, що то на 100-тисячну хату не подібно, то ви можете отримати листа по почті. Але якщо, наприклад, ми зробили бейсмент, то з фотографій зовні не видно. Звичайно, зовні не видно, вони в хату всередину не заходять. І знову ж, тому, знову ж, вони в основному дивляться по пермітам. Як є продажі і є перміти. Так, і напевно, наприклад, цей будинок, який був зроблений без перміту, люди довго жили, а такси маленькі, потім продали, агент виставив, напевно, всі фотографії, напевно, асесор також має доступ до... А мені здається, ще ні, але воно йде в ту сторону, що просто зараз настільки воно автоматизується, і що мені здається, що воно туди піде. І при продажі ціна буде відповідати стану будинку. Так, тому що при продажі, що кожна людина заповняє, в принципі, люди того не бачать, адвокати заповняють. Як ви продаєте чи купуєте, заповняється так званий Transfer Tax Declaration. І в Cook County йде ціна, PIN і за скільки ви купили. Тобто County знає, за скільки ви купили. Так. Тобто, знову ж, і цікава тоді ситуація з кредитами, як ви купили за 100 тисяч і отримали кредит 10, 100 тисяч йде в Cook County. А насправді ви купили за 90? Знову ж, ви купили, так, той кредит, він на ціну так само впливати не буде для податкових, для цілей податків. Так, і тому, кажу, то варто розуміти, що як ви, от ми перед ефіром говорили, що дуже часто assessed value квартири набагато нижче або трошки нижче, ніж ціна на ринку нерухомості. Тому що, знову ж, воно, як правило, ті values відстають. Але може бути і завищено. Звичайно, може бути завищено, і тому ви можете робити апеляції. А апеляції ви можете робити два рази в рік. Два рази в рік? Так. Один раз ви можете апелювати до асесора, і другий раз ви можете board of review, то ніби як апеляційна стадія. А якщо асесор відмовив, тоді ще раз? Так, або навіть якщо він задовільнив частково, ви можете ще раз board of review подавати. В принципі, ще можна потім в штат подавати, але то вже рідко. То в критичних випадках, коли там, то як правило, Highland Park, Glencoe, Вінетка, коли там податок іде 80, 90, 100 тисяч, або великі комерційні проперті. Тобто ті, що в даунтауні будинки, офісні, то туди більше. Але фактично можна дойти можна три рази то зробити. Але для звичайних людей, які не є Дональд Трамп, два рази в рік це, в принципі, можна апелювати. Чи часто так буває, що завищений податок на будинок? І як взагалі, чим користується, наприклад, адвокат? Я знаю, ти тим займаєшся. Мій офіс, так. Так, твій офіс. Я деколи там можу написати вам емейл, сьогодні, до речі, переписувався з офісом. І там швидко досить можете побачити, на яку суму ви можете зменшити. І взагалі від чого воно залежить? То чи можна, чи не можна? Ну, саме, як правило, ці люди, що вже довго з тим, довго мають нерухомість, вони вже знають. Як тільки проходить реасесмент період, то їм починається почта йти, адвокати, які... Тим займаються? Так, так. 20-30 листів в день буде йти. Тобто так можна свій календар не ставити. Тому що як тільки починають йти листи, ви знаєте, що вікно на апеляцію, на вашу частину буде відкрито. Тобто... Можна наперед, особливо як ви купуєте, і наприклад, то, що ми дивимося зараз на tax bill, і там assessed value нехай буде 149 тисяч. І якщо ви купуєте за 190 зараз, то ви можете розраховувати, як ви купуєте зараз, що ваше value буде переглянуто, тому що ви вже маєте наперед знати. Але буде переглянуто через 3 роки, ще є час. Або через 2, в залежності від того, коли ми купляємо.
Так, ну але знову ж апеляція є на двох. Тобто, то є самий такий легкий орієнтир. Ви подивились на assessed value. Якщо ви купляєте дорожче, ніж то, розраховуєте на підвищення. Якщо ви купляєте менше, ніж assessed value, то ви знаєте відразу, що можна на основі ціни знищити практично автоматично. До речі, як подивитися на assessed value? Треба зайти на QCounty Assessor. QCounty Assessor, так. Якщо хтось не знає, а можливо в процесі покупки, чи вже є власником нерухомості, не знає, як це зробити, то, в принципі, можна з нами зв'язатись, або зайти на сайт QCountyAssessors.com. То в Google. Так. То в Google набираєш QCounty Assessor. І треба вам буде PIN-номер вашої або PIN-номер, або адрес. Та, але деколи адрес щось тяжко. Тяжко, тому що так. Але просто, як правило, як люди купують, то адвокати тим займаються. Тому що якраз частина роботи адвокат розказує, там, податки, то така річ, яка... Вона досить непрогнозована, і так як іде оцінка, як біле, тому що ми зараз в 2020 році, а платимо за 2019. І зараз виходить другий інсталмент, а що буде на наступний рік, ніхто не знає. І що, тобто ми повернемося до методології назад, що може що статися. Наприклад, кожні 3 роки асесор приходить і виставляє свою ціну, скільки вони вважають, ваша хата коштує. Нехай фізично приходить в будинок? Чи в будинок ніхто не приходить, але вони дивляться свої рекорди, вони дивляться на що робиться навколо, і вони виставляють, яка ціна. І то кожні 3 роки той процес проходить. Тобто там, де ви живете, кожні 3 роки той процес проходить. Але то не значить, що, тобто, якщо ми зараз, наприклад, ти живеш там, я живу в Гленвію. У мене в 2022 році буде реасесмент. Але то не значить, що в наступному році мій податок не зменшиться, тому що податок, вони деколи міняють просто tax rate. Вони можуть змінити tax rate. І assessed value залишається тим самим, але цей коефіцієнт міняється і зразу податок також. Так. Тобто фактично податок, то чим більше місту треба грошей, тим більше ви будете платити, я разом з вами, будемо платити податків. А тому що школи треба фінансувати, дороги треба ремонтувати, бібліотекарам треба платити, поліції треба платити і поїхала. І пам'ятаєте, знову ж, на QCounty, якщо не помиляюся, 38 таунчіпс. І апеляція там відкрита 30 днів, і там є графік такий, що на все QCounty є 38 апеляційних вікон. Тобто ви не можете подати, коли хочете. Тобто підходить ваш час на апеляцію, ви подаєте, у вас є 30 днів подати. То є перший раз, на board of review, другий раз. Тобто 2 рази в рік можна зробити апеляцію. Як взагалі відбувається процес? Наприклад, на що, наприклад, чим ви користуєтеся, коли дивитеся на будинок і знаєте, що от добре, ми тут, напевно, маємо шанси зменшити? На те, що інші сусіди платять менше? Ну, є два способи основних. То перший спосіб, то простіший, то, наприклад, як ви купили протягом 3 роки назад. Як до 3 років назад, якщо ви купили, тобто один з видів, як ви дивитеся, якщо у вас ціна, яку ви заплатили, є нижча, ніж assessed value, то я на основі того контракту можу то зробити. Мені достатньо контракту, мені не треба дивитися, що сусіди роблять. Тобто то на основі ціни, яку ви заплатили. Тобто на основі цього, то в принципі, в QCounty нічого не є 100%, але то практично гарантовано, що ви отримаєте, якщо не в асесора, то в board of review. Другий варіант, якщо ви вже довго володієте тим, тоді ви можете собі, що ви можете зробити, тоді ми дивимося на подібні хати, бо хати класифіковані по-різному, square footage, basement, frame, тобто там багато є різних факторів, і ви мусите знайти кілька подібних хат в певному радіусі, миля, скажімо, І ви просто подаєте асесору, такі самі хати по сусідству, вони оцінені нижче, я оцінений вище, і тому-то помилка. І це все робить власник будинку, чи це робить адвокат? Ну, як правило, адвокат, так. Ну, зараз більше і більше це робить софтвер, але все рівно, тобто, софтвер, воно не є ідеальне, тобто, фактично, оцінити я можу з телефона будь-яку хату зараз за 30 секунд. Але перед тим, як подавати, ми все рівно маємо переглядати, тому що помилки стаються, тут нічого не зробиш. А як виглядає сам процес? Це аплікації, яку повинен заповнити? А процес – це 4 бумажки. 4 бумажки? 4 бумажки, 4 підписи, там, чи ти підписуєш, тобто там фактично надзвичайно просте. І як довго триває процес?
коли я буду знати, що я отримав знижку? Ну, знову ж, зараз тяжко сказати, я думаю, кілька місяців, як правило, довго не займає. Так. Кілька місяців? Ну, як правило, до борду в рев'ю. Там воно деколи до 6 місяців може йти. Тобто тяжко сказати конкретно, але вони, тому що знову ж, Чикаго, місто, як там каунті, то як той самий бізнес. Вони є або зайняті, або їм нема що робити. І завжди є той баланс, і тому як таких, так само як Тексбіли, виходять вони, як правило, навколо 4th of July, але нема такого, що в той день мене вийде біл. Тобто, ну, так, та, тому він і знову ще не отримав, так що. Так, і ще одна цікава річ, що сталося, знову ж, тяжко, концептуально дуже цікава ситуація зала, бо попередній асесор, який був, в нього була, політика його була яка, що приблизно бізнеси, бізнес properties і люди звичайні, вони мають платити приблизно однаково. Зараз прийшов новий асесор, який логіку каже, окей, ми хочемо поміняти наш підхід, ми хочемо, щоб бізнеса платили тепер більше, ніж люди. Бізнеса ми включаємо комерційні нерухомість і також multifamily. Multifamily, apartment building, все. От, до речі, недавно піднялися дуже сильно їхні податки. В Евенстоні піднялися в 3-4 рази. Так. Тобто, Парк Річ, то місто, яке я добре знаю, там теж. І то новий асесор, то був великий шум, тому що, і що сталося потім? І тут ми маємо ковід, коли ті всі бізнеса або без інкому, або яких місто заставило закрито. І тепер я не знаю, як вони будуть взагалі виходити з того. А потім у нас ще були погроми, оці riots. Звичайно. І тобто місто себе зараз, як то це, сам себе стрілив в ногу. Бо вони що зробили? Вони коли робили все, але ви знову ж, уявіть собі, що чекає, якщо на південний регіон, то що South Chicago, що вони дали 30% підняли, 12% дали дискаунт. Як вони будуть робити з центральним Чикаго і північним, то ніхто не знає. Ну так, то вже наступний рік. Може трошки вже буде наукою, але їм треба збирати гроші. Ну так, але знову ж, місто, яке в тебе проперті комерційне, воно має кешфлоу. Якщо в тебе приходить момент, коли тобі дорожче його обслуговувати, ніж ти збираєш рентів, або ренти піднімуться в два рази, або воно піде під молоток, або, тобто, тому, в принципі, важливо, який асесор. До речі, цікавий факт, ми згадали за комерційну і про аукціон. Комерційна система для ріелторів CoStar, яка має LoopNet, це комерційні імена, там де всі комерційні брокери, купила платформу аукціонну для комерційної нерухомості 10X. CoStar купив 10X, тобто вони тепер мають здогадку, що буде багато аукціонів, і тому вони їх купили, тому що 10X компанія заробляє на аукціонах, і вони купили ту платформу. Так, і ще в комерційному дуже ще цікаво, згадав я також, що раніше, як був попередній асесор, знову ж, новий попередній асесор казав, бізнес, то бізнес і звичайні люди, ми в одній категорії, ми разом платимо то, що нам треба. Новий асесор каже, ні, люди мають платити менше, бізнеса більше. То мало того, що податки звільнили, зараз exemptions, наприклад, як я маю 6-unit building, і в мене 3 квартири пусті, а 3 ні, раніше давали зменшення, тобі екзамен давали на половину, зараз дають на четвертину тільки. Тобто, фактично, що місто робить, воно ефективно воює з бізнесом. Спершу вони закрили через корону всіх, потім вони зараз піднімають податки, а додають різні податки неповажні з нерухомості. І зараз вони ще починають нерухомість робити. Тобто ренти комерційні. Зараз буде дуже цікавий рік, бо ніхто не знає, що буде. Тобто ситуація... І ще рент-контрол, я чув, можливо, ведуть в Чикаго. Рент-контрол де зараз... Де будуть контролювати, скільки ви маєте право брати за рент, так, за апартменти. В Нью-Йорку, до речі, таке вже є давно. Ну, в Нью-Йорку, так, в Нью-Йорку воно... Так, але, наприклад, вони можуть заборонити, наприклад, чаржувати більше, ніж певну суму. Так. Що, знову ж таки, якби має свої плюси і мінуси, але для тих, хто здає в рент, то тому є, звичайно, мінус. Так, то як ми говоримо, то є two-sided market. Якщо ти є tenant, напевно, тобі добре. Якщо ти здаєш в рент, напевно, тобі гірше. Але просто завжди треба пам'ятати, що логіка яка, податки будуть рости, а місто, каунті, вони не мають грошей. За поліцію, за дороги, за все треба платити. І знову з'являється питання, окей, якщо податки ростуть, то може не купляти, може рентувати.
Але зразу напрошується відповідь. Якщо вашому лендлорду ростуть податки, то у вас буде рости рент. Так. Знову ж, і рент може вирости. І... Тобто на сьогоднішній день, то, що я бачу, бо я на клоузингах кожен день по кілька разів в день, що ті люди, що купують квартири, в них рент дорожче, ніж купити собі. Так. Так, тобто, чисто математичне питання. Такого я ніколи, я в Америці 20 років живу, я ніколи не пам'ятаю, щоб ціна ownership мати квартиру в приватній власності і ціна ренту були або однакові, або нижче. Єдине, що воно міняється вже в вищих цінових категоріях. Коли ми вже заходимо на 500 тисяч, там вже трошки вирівнюється крива і навіть в сторону орендування виходить. Ну, якщо подивитися, тому що ці великі будинки, їх важко здати в рент. Є мало дуже клієнтів, які рентують. Переважно ці люди вже купляють. Дуже часто в мене є будинок великий на рент Вітен, то в мене дуже часто клієнти дзвонять, яких хата згоріла. Чомусь я ще до сих пір не зрозумів, може це якийсь трюк чи ще щось, але можливо це дуже багато дзвінків. У нас згоріла хата, ми шукаємо short-term rental. І от такі переважно на певний період, бо в них є будинок, але їм треба на кілька місяців. І тому оця цінова категорія 500+, я замічаю, що рент є деколи дешевший, ніж сплачувати моргідж. Але коли у вас такий великий будинок, ви кожного місяця дуже багато сплачуєте в principal, тобто тіло кредиту зменшується дуже сильно. Тому за кілька років ви набудовуєте досить великий equity, капітал в будинку. Тому... Ну і знову ж, є математика і є життя. Так. Тобто, наприклад, як в мене сім'я, в мене є вівчарка, в мене є двоє малих дітей, які ламають все, і ще і гості, і ми шумимо, а мені в рент ніхто не здасть. Тобто, я знаю, що мені треба бекярд, я знаю, що мені треба місце, тобто, мені рент ніхто не здасть. Так. Тому що з собакою, то вже, як маєш собаку, то відпадає половину, напевно, single family homes. Якщо, наприклад, як Назар Кашуба, який хоче жити в сабербах, в мене варіантів небагато. Ти або йди рентуй щось старе, що смердить молдом, або ти мусиш купити, навіть якщо воно математично не зовсім вигідно. Так. Тобто рух завжди буде, тому що є люди з 5-6 дітьми, і там, де є стільки дітей, тобто, судячи з моєї сім'ї, то хата не може бути в нормальному стані. Ну, ми трошки відштовхнули від теми, але давай звернемо увагу на те, куди йдуть ці податки. Першим, я так замітив на tax bill, що першим таким найбільшим... Tax bill просто вказує, куди вказується. І тому знову ж, на податки можна дивитися з різних сторін. Можна кричати, що то є грабіж. А з другої сторони, наприклад, якщо ви хочете ходити, щоб ваші діти ходили в хорошу школу, звідки ці гроші мусять братися? То є public schools, тобто ви за неї не платите. Ви за неї платите не напряму через податки. Тобто, в мене немає особисто думки на то, але кажуть, що New Trier, то є Гленко, Вінетка, Норсфілд. Чому є найліпша школа? Тому що там люди платять найвищі податки. Тобто там найбільше грошей йде в школу. Тобто так. Бібліотеки, поліс, fire department. Ну так. І решти, дороги. Звичайно, і тому, напевно, знову ж, чому, наприклад, я живу, тобто, то є палка в двох кінцях, тобто, податки, що податки для вас дають? Якщо є високі податки, особливо ми говоримо про саберби, по Чикаго то трошки не так, якщо є вищі податки, ви знаєте, у вас є ліпша школа, як правило. А друге, що ви знаєте, що люди, які не мають грошей, біля вас жити не будуть. Тобто, ви живете приблизно в тому класі людей, як і ви. І тобто, як казали, що так іде рух дуже багато, що кажуть, що податки в Чикаго, то для того, щоб тримати ті райони роздільними. Тому ми маємо South Chicago і North Chicago, тому що то є друга частина. Третє, якщо ви, наприклад, маєте троє дітей, тобто, якщо у вас є варіант, який ви платите дешевшу хату, ви платите менше податків, але ви хочете дітям дати ліпшу освіту, ми скажемо, ніж там є, то можете йти або в private школу, і трьох дітей оплатити, то буде мінімум 40-50 тисяч. Тобто, якщо ти переїжджаєш в той самий Гленко, і в тебе 30 тисяч податок, в тебе троє дітей, і якщо, наприклад, знову ж, якщо я думаю, що то для мене найліпша школа, то, в принципі, воно вирівнюється. Тобто, податки,
тут така річ, яку, в принципі, можна по податкам приблизно знати, що то за район, що то за... А також є такі, наприклад, маленькі райончики. Наприклад, якщо ми візьмемо місто Парк-Річ, є в Найлз маленький такий райончик, який відноситься до школи Парк-Річ, але це Найлз. Так. Податки будуть дешевші, але школи йдете, тому що... А там і ціна вища завжди. Так, та частинка Найлсу буде вища, ніж решта Найлсу, але вона буде чуть-чуть дешевша, ніж Парк-Річ. Це така best of both worlds, як можна сказати. Але, знову ж таки, воно, знову ж таки, чуть-чуть далі від, наприклад, Uptown Парк-Річ. Я такий просто приклад наводжу. Тобто, завжди є плюс і мінус, завжди є оці... Та, звичайно, і, знаєте, саме просте – це безплатний сир тільки в мишоловці. Тобто, і чи добре податки? Ну, напевно, без податків жити неможливо, тому що ми хочемо, щоб ми їздили по нормальним дорогам, щоб діти ходили в хорошу школу. А чи податки вони в нас є, чи ті гроші місто і каунті витрачає так, як воно має витрачати, то вже інше питання. І от такий, я пам'ятаю, що давніше, може десь років 6 чи скільки, я взнав, наприклад, що зробивши новий драйвей до будинку і помінявши новий дах, податки підростають. Ну, я вроді вклався, я вже потратився на будинок, я вже покращив. Так. І ще навіть покращив вид зовнішньої вулиці. Так. І мені ще піднімають податки. Трошки несправедливо. Так, ну, знову ж, то вони дивляться просто по перміту. А то так по цілій Америці? Ну, знову ж, залежить. І так, і ні. Тобто, залежно, звідки фінансуються школи. Бо, наприклад, в Чикаго... Тобто, ми можемо подивитися, наприклад, на Нью-Йорк. Так, в Чикаго у нас немає міського податку на прибуток. Тобто, наприклад, ті люди, що живуть нехай там в Нью-Йорку, чи в Манхеттені, Нью-Йорк, вони платять сіті, вони платять податок на прибуток в ІРС, податок на прибуток в штат і ще й місто. Тобто, як вони фінансують школи, треба дивитись. Тобто, в Каліфорнії, по ідеї, там податки мають бути нижче, тому що в них income tax вищий. Тобто, залежно, кожен штат, він дивиться, з чого фінансуються школи, з чого фінансуються. Тобто, якщо вони то фінансують з property таксів, то тоді біл буде. Школи повністю фінансуються з property таксів? Наскільки 100%? Я не думаю, що 100%. Тут я вже в ту школу я не думаю, тому що, знову же, тут є дуже багато проблем. Тобто, з того, що мають бути податки, з тим концептуально, в принципі, кожен згідний. Але питання в тому, що місто тратить мільярди доларів в нікуди. І на що вони тратять, так само тяжко сказати. Тобто, і це вже зовсім інше питання, то питання, як вони справляються з грошима. Але сама система, вона в принципі мала би бути непогана. Ну так, ну цікаво. А, наприклад, якщо для порівняння, будинок, який коштує 500 тисяч в Нью-Йорку, ти не можеш знати, скільки коштує, наприклад, податки. Наприклад, якщо взяти Бруклін Таунгаус, я мушу подивитися. Порівняння, можливо, щоб порівняти з Чикаго. Ну, напевно, будуть дорожчі? Тяжко сказати. Бо треба якось на зилу мені піти і подивитися. В них набагато вищий податок на прибуток. Тобто, якщо ви заробляєте, вас більше знімають з пейчеку. Набагато більше, ніж тут. Тобто, і тому, і знову ж, треба дивитися на структуру штата, як вони то роблять. Тобто, я знаю, що в Нью-Джерсі там космічні податки. В Нью-Йорку, знову ж, мені... Напевно, Норт-Джерсі буде дорожче, ніж Саут-Джерсі, бо Норт-Джерсі ближче до Нью-Йорку, там, напевно, є трейни та все решта. Тяжко сказати. Все, що я знаю, що в Нью-Джерсі там... Кажуть, космічні. Так, то судячи, але знову ж, я ніколи не старався подивитися, який механізм за тим, але з того, що я чув від знайомих людей, то там, скажімо так, я ще ні одну людину не чув, щоб було задоволено податками. Всі платять забагато. До речі, всім слухачам і глядачам хотів нагадати, отакий біл ви отримуєте два рази в рік. Деколи ви його не оплачуєте, тому що він оплачується моргіджною компанією. І то, то займає мені на клоузінгу 30 хвилин розказати, будь ласка, не платіть. І переважно воно десь тут знизу описано. Воно десь знизу там описано, що так виглядає, що банк за вас платить, а не ви платите. Так. А як часто ми, коли, в яких дати ми получаємо бил? Получаємо, знову ж, наприклад, в минулому році вони раніше вийшли, тому що ми платимо два рази. І знову ж, це, як правило, марч 1 березня і 30 червня. 1 червня. 1 чи 30? Липня тоді, бо я отримав сьогодні.
Ну, коли ти отримаєш, там немає. Ми знаємо, коли платити. А платити оце я маю до 3 серпня. 3 серпня, так. Значить, або 1, або 3, там видно, значить, на неділю попало. 1 березня і 3 серпня, так, приблизно. Так, а біле виходять, тобто я знаю, в минулому році вийшли набагато раніше, тому що там було щось зв'язано з Трампа, змінами, тому що там такси можна було на експенси здавати чи не можна було. І здається, то була якраз та різниця. І давай ще поговоримо на тему, яку частину ми оплачуємо. Наприклад, ми платимо їх за минулий рік. Тобто так. Ми у 2020-му платимо за минулий рік. За 2019 рік, так. Оцей перший біл, він якби рахується за перших 6 місяців? Чи це якби... Тобто, знову ж, якщо ви живете в Lake County, в DuPage County, тобто в тих графствах, що навколо Чикаго, там все просто. Там беруть біл за рік, ділять напополам, і вони однакові. Там насправді правильно. Вони навіть знають, який буде біл на наступний рік. Звичайно. Cook County того не знає, так. І ви не знаєте, допоки останній там біл. Там 45-55. 45% і 55%. Так. Від попереднього року. Так. Ну, знову ж, вони беруть попередній рік, але потім ставить нове value, тобто в тебе перший біл може бути 1000, перший інсталмент, а другий 6. Або 1000, а другий 15. Або 0. І, тобто тут треба дивитись, але то некоректно, напевно, казати, що по частинкам. Тобто є два інсталменти, тому вони і називаються інсталменти, що воно не говориться за півроку і за другий півроку. Тобто ти мусиш оплатити за рік за два пейменти. Окей, тепер наступне питання. Як рахується, коли покупляє покупець будинок? Так. Наприклад, зараз. А цей біл ще не оплачений, другий біл ще не оплачений. Я не отримав, я продаю свій дім. Я оплатив тільки перший інсталмент. Другий, 2019 ще не повністю проплачений. Як порахувати, скільки я не оплатив? Так. Фактично, зараз є, в принципі, досить легка ситуація, тому що вийшов біл. Тобто я можу зайти онлайн і зараз знати. Зараз так. Так. А, наприклад, тиждень до того? А два тижні до того була проблема. Тобто, так. Що ми тоді робимо? Тобто, наприклад, всі клоузинги, що були місяць назад. Ми як адвокати, ви спочатку з брокером підписуєте контракт, потім попадає до адвоката. І ми мусимо якось порахувати податкову liability, селера. Що так, ми тоді робимо? Так, так, і все, що ми знаємо, тому що ми зараз в 20-му році, 19-й рік ми знаємо тільки перший інсталмент, що нам мало що говорить. Все, що ми знаємо, то тільки 18-й рік. 18-й. Так. Базуємося на тебе. Так, фактично я як адвокат тоді, що я роблю? І там, як правило, в адвокаті кажуть, окей, що 2019 і 2020 розрахунки на 20-й рік і на кінець 19-го, ми будемо робити на основі цього року, на основі 18-го біла. Угу. Але проблема яка була, тому що я наперед вже знав, тобто то може бути недостатньо. Недостатньо. Чому? Тому що то деколи можна піти, тобто як ви купували в South Chicago, і я заходжу на assessor офіс і бачу, що assessed value піднялось на 40%. І тоді наступного адвоката, наприклад, що ти представляєш покупця, тоді я кажу, того мало буде. Я кажу, дивися, assessed value піднялося на 46%. Ми будемо робити таким чином. Ми беремо 18 рік, не 105% стандартних, а ми будемо робити на основі 146 чи 150%. Угу. І що це значить проценти, то ми беремо 18 рік. Наприклад, якщо я в 18 році маю, нехай, 10 тисяч податку. 148%, то значить ми думаємо, що тоді окей, то буде не 10, а буде 14,5 тисяч. І тоді я вже на основі тих 14,5 тисяч, мінус перший інсталмент, який оплачений, то буде кредит за другий інсталмент 2019 року. А потім, щоб 2020 рік порахувати, я беру ту суму, ділю на 366 і множу на день, коли кожен. На скільки днів залишається? Так, воно насправді набагато легше, ніж звучить, воно не є так трагічно. Але тобто деколи, тобто якщо ви поставите... Я хоч там 105-110, то деколи недостатньо, все рівно треба дивитися. Я ще трошки розкрию цю трошки таку тему. Як відбувається для тих, хто, можливо, ще не купив нерухомість і не знає, про що ми говоримо. Наприклад, якщо ми сьогодні купляємо, ми на клоузингу, і Назар продає мені будинок, і Назар ще не оплатив другу частину податку, то він прожив до сьогоднішнього дня
А мені прийде вже, коли я сьогодні стану власником, на за ваше минулий ім'я. Рік. Так, мені потрібно, щоб Назар мені ці всі гроші дав. Так, ситуація, так, біл, так, біл приходить, тобто як ви купляєте хату, з того моменту біл після того приходить на ваше ім'я, навіть як ви там не жили. Так. І тому ви мусите вважати на клоузінгу, щоб ви отримали кредити. Від продавця. За, тобто кредит, щоб ціна була знижена на ту частину, яку продавець винен за податки. Тому що біл прийде не на продавця, а на вас. Так. Ото багато людей, хто то на клоузінгу, то займає найдовше пояснити. І скільки є дискаунтів на податки? Ну, дивіться, самий основний то є homeowners. Що таке є homeowner exemption? Тобто, як ви там живете, ви мусите, як ви живете, ви можете отримати знижку. Тому що політика така, що вони хочуть, щоб люди жили там. Тому що як люди живуть, вони дбають, тобто то логіка і після та. Того. Та. Як знати, яка величина exemptions, якщо у вас немає? Ви дивитесь на білі, вказано є така річ, як tax rate. О, tax rate, та, в мене є 8,93%. Так, то значить, вас за рік буде дискаунт $893. Якщо ви живете на Southside Chicago, там tax rate 20%, 18%. Тобто там є скільки, 38 тауншип, кожен тауншип має свій tax rate. А там, де я живу, якщо я не помиляюся... Я просто хочу показати камеру. А, так. Так. А якщо я не помиляюсь, там, де я живу, там у нас 11%, тобто tax rate. Тобто я знаю, якщо я подав homeowner exemption, то тоді... 11, значить в тебе exemption більше. 1100. Так, в мене 1100. То кожен мене... може собі подивитися на... Так, то досить до речі, просто. Ага, ще до речі, можна скачати цей біл. Навіть якщо звичайно, ви його не отримали так. по пошті, ви собі можете зайти так. на cookcountytreasure.com. І в PinVest його можна скачати. А, і ще цікаво за те, щоб закінчити з тим екземпшеном, тобто то суттєво, тобто то можна на Ямайку поїхати на одну людину, напевно, на тиждень. А, але просто як ви купляєте хату, і в тій хаті вже був homeowner exemption, вам нічого не треба робити, угу. вам переподавати не треба. Тобто тому не переживайте відразу, що ви його не маєте, бо ви нічого не подавали. Тому що як ви купляли в людей, які мали homeowner exemption, і ви також її тримаєте, то тоді воно автоматом переходить далі на вас. То я перша річ, і друга річ, якщо ви не подали, якщо я не помиляюся, можете вернути, здається, за 3 роки назад. Тобто то можна все відновити. Ага, добра новина. Якщо, наприклад, забув, так. пройшло, можна повернути. Так, можна відновити, так. Можна ті речі. А чи можна, наприклад, поменшити біл? За минулі роки я проплатив стільки, забув, тут я хотів зменшити, але це вже тобто все, деякі речі можна робити. Наприклад, як ви робили ремонт в хаті, як ви мали перміти, і ви в тій хаті півроку не жили. Наприклад, але якщо є перміти, то я можу вернутися так само назад до 3 років і mm-hmm. вернути ті гроші. Тобто є ситуації, тобто ми постараємося покрити такі стандартні більш-менш ситуації. А тобто, але якщо бо ті, що знаєте, девелопери, ті, що в бізнесі, вони, як правило, розуміють, що як робиться, в них і адвокати є. Але так, деякі речі можна вернути назад, деякі речі вернути назад не можна. І пам'ятайте, що більшість адвокатів працює на контингенці, що значить, що якщо вам не отримають знижку, тобто у вас риску ніякого нема не подавати на зниження податків. Тобто подавати завжди нема треба. Нема риску подавати. Так, нема риску подавати, перепрошую, так. Тому що більшість адвокатів, вони беруть процент від того, що вони знижували. Якщо вийшло, то, то це окей. А ще є senior і senior freeze. Так, senior freeze exemption. Тобто якщо ви 65 років і вище, і ви там живете, то ви так само можете мати фріз. А знову ж формула там можна подивитися, я не пам'ятаю з голови. Тобто то все, тобто там чисто математичні формули. А чи може хтось сам подати на senior? Так, воно не складно досить. Там приходить, якщо на я сайт? Не помиляюсь, ну там приходить в районі Нового лютий, приходить нотіс, що якщо ти кваліфікуєшся на екземпшн, з міста проходить. Якщо ви його не отримали, то знову ж зверніться, то не так. Senior приблизно є якась формула, чи це. Я просто не пам'ятаю. І senior freeze – це коли так. заробіток сім'ї, якийсь менший, ніж там вік, 50 та, тисяч. Та, вік, і, та, тобто знову ж, ну, senior freeze – то вже рідше. Senior – то найчастіше буває, 65+. Uh-huh. А senior freeze – це вже коли дохід малий. Так, і коли вони, та, і вони заморожують просто все ствол. Деколи ви навіть можете побачити, будинок має 0.
Ноль тяжко, ноль, то коли, як правило, апеляція може бути. Просто я бачив там $1000 може бути. Я бачив 100. Або 100 можливо бути. Так, якщо 100, але то не значить, як ви тільки купите, тільки закриєтесь, вас чекає приємний сюрприз. Так. До речі, у нас була недавно ситуація, можливо, клієнт дивиться також. Ми дивилися на квартиру, і податок дуже низенький був. Але от, до речі, я з твоїм офісом також переписувався на рахунок того, і assessed value був дуже заниженим. І ми бачимо, що є продажі в будинку недавно, минулого року, і вже досить високі, далеко від того assessed value, але все одно податок ще маленький. Напевно, ще не прийшов час реасесмента. І, напевно, ті такси підскочуть big time. Знову ж, ну... Тяжко вгадати, але... Тяжко вгадати, бо може проскочить, бо знову ж, бо СС, тобто, Кук-каунті настільки велико, що дуже багато помилок є. Через то апеляції вони є і завжди будуть. Угу. Тому що для того, щоб місто оцінити кожну хату, я не пам'ятаю, мільйон плюс хат, здається, single family households, плюс rentals. Тобто, ми говоримо, кілька мільйонів квартир по... Тут практично... А асесор – це одна фізична особа? Ну, він, як, офіс? Голова офісу – то одна фізична особа, і на текстбілі там ім'я має буде писати. Так? Так, якщо не помиляюся. Або на веб-сайті. І, так, і там, але то, знову ж, то як ви туди зайдете, то я перший раз зайшов, я був шокований, тому що там буквально кілька людей сидять, і на тих людях наш добробут в їхніх руках. І багато кваліфікованих з них не так багато. Тобто це інша річ, яку треба вважати, що тобто, то всі ці рішення, які дуже важливі для вас, приймаються такими ж людьми, як ми. Ну так. Тобто треба розуміти те, що якщо вам прийшов біл, то не завжди він є правильним, деколи так. Перепровірити, переконсультуватися, деколи знизити його. У мене, до речі, є будинок на продаж в Палатані біля Української церкви, за 735 ми його маємо, дуже гарний будинок, і він має дуже низькі такси, 15 тисяч, це порівняно низькі. Для будинку такого рівня. А сусіди платять по 18, по 20. Я в нього запитався, коли ми мали зустріч, він сказав, як ви так? Він каже, я кожного року біл. Кожен рік я роблю апіл. У мене є адвокат, з яким я завжди, я йому даю, і він робить апіл. Виходить, виходить, деколи не виходить. Так, і знову ж, тобто ціна питання, ми говоримо, або на, тобто, якщо то є contingency, що ви платите по виграшу, або то як нас, ми беремо $300, то одного ланчу. Ну ми стараємося, бо якщо ти збив податок, нехай на reassessment year пройшло, ти збив податок на $1000, ти економиш людині 3000. І фактично, якщо ті адвокати, що беруть контингенці, вони беруть з 3000 там 30% чи якусь там суму, то тисяча йде. То звичайно, тим людям, які кваліфікуються, легше з нами за $300 то зробити. Тобто ми зараз стараємося тепер придумати, тобто є багато людей, які в радіусі $300-$400, тобто ми хочемо, напевно, ми зробимо, напевно, $39 як processing fee. Тобто, тому що ми на то не є наш основний бізнес, то є саплемент. Ми робимо купівлі і продажі, але, на жаль, податки – то, як правило, саме болюче питання. Тому ми мусимо це робити. Але вже як додаткове, деколи воно, звичайно, дуже так допомагає, наприклад, клієнту, то є так би full service, ви робите і те, і допоможете з податками, і це вже... Ну так, я до чого веду, що то не є той департамент, на якому ми заробляємо гроші. То більше як supplemental service, щоб просто допомогти людям. Тому що для нас то воно в принципі не важко, тому що мені що нести одну апеляцію, що 250, ти проштампували і вони пішли всі. І так само в нас є, тобто у нас кожен будинок в базі даних, і воно фактично ми це досить швидко робимо. І хотілося б, звичайно, щоб податки були нижчі. Подивимося, будемо слідкувати, як буде той асесор себе вести, тому що те, що він сказав на початку року, і те, що ми маємо зараз, то... А чи можливо купити будинок з незаплаченими податками? Можливо, звичайно. Тобто, то якраз провіряється адвокатами, коли ви купляєте. Наприклад, я прийшов на клозинг, закрив, купив незаплачені податки. А в мене я сьогодні продавав будинок, і що сталося? В 2000 там висить неоплачений другий інсталмент 2013 року. І питання тепер, чи то був глич, чи то якась помилка в системі, чи то дійсно був незаплачений.
І тобто, але тоді в такому випадку там ми мусили лишити гроші в тайтл компанії, поки я на наступний тиждень буду розбиратися, звідки той. Значить, навіть якщо ви оплачуєте, то треба ресіти зберігати. А ресітів не треба зберігати, тому що воно, як правило, відмічається в системі. Але у 2013-й? А людина купила в 15-му. Тобто, хто адвокат, який робив, скажімо, м'яко кажучи, прохлопав. Угу. І тепер то 5 років а пізніше. А тайтл компанія не могла. А, тобто, треба зрозуміти одну річ. Есесор, тайтл компанія, адвокати, то такі люди, як ми всі з вами. І якщо, так як зараз на ринку є надзвичайно зайнятий ринок бізі, помилки стаються, роблять помилки всі. Від міста, адвокати, тайтл компанії. А тайтл іншуренс хіба не покриває, якщо, наприклад, не оплачений податок, ні, не покриють. Я пробував сьогодні півдня, щоб вони перекрили, тому що мій клієнт купив, і коли він купляв, йому дали полосі, що воно оплачене. Але воно якимось чином не оплачене. Тобто, знову ж, тут, може, ззовні воно виглядає, що тут все настільки гарно, цікаво, все автоматично робиться, але треба пам'ятати, то звичайні люди роблять звичайні рішення, деколи в людей є поганий день. І через когось поганий день ви можете отримати текст біл з 8 тисяч на 16. І тому, каже, для того є якраз апеляція, і можна два рази. Саме основне зрозуміти, два рази. Бо асесор дуже рідко робить, на board of review більше шансів. Отже, є якісь, можливо, запитання, які я не запитав, не доторкнувся якоїсь теми? Бо я думаю, ми сьогодні вже досить так глибоко доторкнулися тої теми про податки. Банк, що краще, щоб банк оплачував податки чи самому? Може деколи банк не оплатити? Знову ж, якщо банк не оплатить, то банка проблеми стоїть. Тобто а банк оплатить. Звичайно. Може деколи на той пін вписати і не ці податки оплачувати. Тобто я напевно неправильно. Тобто я вже бачив такі речі, що звичайно, бо та як ти то робиш сотнями ті клоузинги кожен місяць, то ти бачиш все. Коли банк не оплачував, коли було два піна, за один платили, за другий не платили. І потім текст байер купив. Або два рази за один той самий так, біл, а той ну, два рази тяжче, але що не платили, і потім другий пінг текст байер купив і отримав дід. Тобто всякі ситуації бувають. І ну, за текст байерів ми вже не будемо наших слухачів. Так. То трошки важче пояснити. Це для тих, хто, наприклад, не платить податки, і може хтось заплатити їхні податки і мати лін. Так, ну, як правило, то зводиться до того, що дуже часто люди хочуть зекономити. І, тобто, і питання економії – то $50. Тобто, якщо людина хоче зекономити, то легше один раз не піти на ланч чи там в ресторан. Але люди беруть, купляють хату і пробують економити $50, і потім що може стати дійсно в біду перетворитися. І то, напевно, для нас найтяжче, тому що то не наше діло заставляти людей. Але там з title insurance, або йдуть в якусь дешеву title компанію, яка через два дні закривається, або йдуть до брокерів, які за 2 центи тобі то роблять. А потім нікого людина визвонити не може. Так, не піднімає. Тобто економія – це дуже хороша річ, але треба завжди пам'ятати, як ти купляєш щось, що коштує 100 плюс тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, напевно, треба, ніхто не каже переплачувати, але мінімально, знайти мінімально кваліфікованих людей, на яких ви можете положитися. Чим по-максимальніше. Звичайно, тобто, але каже, люди, які, або, тобто, треба за такі речі вважати. Тому що тут ситуація яка? В Америці вся система побудована. Ти buyer, ти be aware. Що значить, що ти, як ти купуєш, риск на тобі. Ти наймаєш адвоката, бо ви прийдете... Тобі потрібні професіонали на твою сторону. Звичайно, бо як ви приходите на closing, першу бумажку, що вам title компанія дає підписати, то ми ні за що не відповідаємо. Ви мали адвоката і брокера. І тому, кажуть, ті речі треба просто вважати. То саме можна сказати і про лендерів, і тобто для мене там, тобто ми маємо величезні проблеми з каліфорнійськими лендерами, які дають на один цент менше. І покупці це люди завжди шукають найменше. Так, вони поняття не мають, що робиться, вони поняття про податки не мають, вони беруть escrow 10 тисяч на $200 таксів, і потім мені треба 2 місяці, я не можу закритись, бо що я не можу лендеру об'яснити, як податки. Бо такі самі розмови, як сьогодні, я говорю з банками з Каліфорнії.
Тому що клієнт приходить, плаче, мені зробили ескроу, щоб платити податки там, 1000 в місяць, тобто а в мене податок 2. На клоузинг виходить дуже великим. Це за того, що банк дуже багато бере грошей. А вони не розуміють, бо в них податки по-іншому працюють, вони поняття не мають, як воно там. Тобто, кажу, і то, напевно, саме основне, що треба людям пам'ятати, тобто, як я не механік, я не берусь міняти колодки. Тому що то буде дорого, воно буде дешевше купити, але то, що я поламаю, напевно, буде в кінці дорожче. Ну, якщо, можливо, у когось є запитання по податках, чи хтось, можливо, хоче знати, чи можна зменшити податки на свою нерухомість, то звертайтеся до Назара. Як він сказав, то це не є їхня основна... Але ми це робимо, так. Але вони це роблять. Так. Отже, добре, дуже дякую тобі, Назар, за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую. Дякую всім слухачам, що приєдналися, послухали нас. І через 2 тижні будемо мати нове інтерв'ю на Українському незалежному радіо. Всім дуже дякую, до побачення. Бачення. Українське незалежне радіо. Твоя хвиля.